На цьому занятті ми починаємо розглядати конкретні стратегії, які дизайнери використовують для перетворення зібраного ними багатства формувальних досліджень у конкретні дизайнерські артефакти, які вони потім використовують для просування своїх дизайнерських рішень. На цій лекції ми почнемо розглядати такий елемент, який має назву «Персони». Отже, яка мета персон? Мета персон це перекласти формувальну роботу, які забирали дизайнери. Вони збирають інформацію про користувачів та їхні контакти в конкретні образи потенційних користувачів технологій, які вони можуть використовувати для інструменту розробки під час подальшої роботи в процесі проєктування. Причина створення персон полягає в тому, що всі ми маємо тенденцію створювати для себе і думати, що наші потреби є потребами наших користувачів. Так, одне з основних правил дизайну взаємодії полягає в тому, що ви не є вашим користувачем, і що ми, як дизайнери, повинні постійно усвідомлювати той факт, що ми розробляємо для інших людей. Які в багатьох відношеннях можуть відрізнятися від нас самих. Принс персони призначені для того, щоб полегшити процес усвідомлення цього. Отже, що такі персони? Персони це вигаданий персонажі, які представляють ключові типи передбачуваних користувачів технології. Вони засновані на інформації, яка виявляється в процесі формування. І перетравлюються в образи вигаданих людей, які можна використовувати е, як тригер для посилання на потенційно цільових користувачів нових технологій, які ми розробляємо. Отже, які основні характеристики персон? Ну, по-перше, вони засновані на даних, і це дійсно важний, важливий момент. Отже, ми це не просто. Зайняти вигадуванням персонажей з повітря. Парсони це в основному властивість формуючої роботи. Вони є обробкою результатів досліджень, які були зібрані і представляють найкраще розуміння дизайнерами того, яким будуть ціляви користувачі. Таким чином, вони втілюють різні цілі, риси, поведінку та Контексти, які можуть вплинути на те, чи буде та як буде використана технологія. Отже, справа в тому, що ми витягуємо з формуючої роботи різних характеристики, які ми виявили в нашій групі користувачів, які стануть ключовими для розуміння того, як вони будуть використовувати технології, які можливості та обмеження. Вони відчуватимуть при використанні проєктного рішення, яке ми розробляємо. Нарешті персони представляють окремий клас передбачуваних користувачей. Отже, у будь-якому дизайнерському проєкті ви, ймовірно, маєте кілька персон, які стосуються різних типів користувачів, яких ви намагаєтеся хапити. Причина цього полягає в тому, що ви можете легко уявити різні класи користувачів, для яких ви проєктуєте, і потім можете бути впевнені, що дизайнерське рішення, яке ви розробляєте, буде працювати для всіх них. Давайте розглянемо пару прикладів персон. Я збираюсь представити вам дві особи. Які ми розробили як інструменти дизайну, щоб допомогти нам подумати про розробку обладнання, яке може допомогти людям, які одужали, наприклад, від серцевого нападу? Для того, щоб реінтегруватись у своє повсякденне життя та продовжувати бути фізично активними, яким чином вони можуть повернутись до роботи та продовжити свою життя діяльність. Отже, перша з них це Марія. Як ви бачите на слайді, це жінка середнього віку, яка живе в предмісті, яка є менеджером проєкту в технологічної фірми та живе зі своєю дитиною. Якщо ви подивитесь на цю особу, ви побачите, що у нас є демографічна інформація про Марію. Але тоді решта персони справді зосереджена на мотиваціях та обмеженнях, які вплинуть на використання цих технологій. Отже, у нас є кілька моментів щодо речей, які мотивують Марію. Отже, такі речі, як професійний успіх, бути хорошою мамою для своєї 10-річної доньки, її потяг до відчуття новизни. Отже, Марія не любить життя за планом, і вона постійно шукає нових вражень. Її дуже мотивують соціальні контакти, їй подобається зустрічати нових людей, спілкувати з людьми на робочому місці протягом дня. З точки зору обмежень як по технологічним навичкам, так і для фізичної активності в цьому конкретному випадку. Ключовим є те, що вона живе в заміському середовищі. Вона не отримує особливої фізичної активності, тому що їй доводиться їздити всюди. Є робочі дни насичені зустрічами. Ввечері дуже... обмежений вільний час, а також висока технологічна грамотність. Отже, вся ця різноманітна інформація трохи відповідає нам про те, розповідає нам про те, яка технологія заохочення фізичної активності може спрацювати або не спрацювати для Марії. Давайте подивимось на іншу людину. Отже, ми маємо Джона. А Джон набагато старший, йому за 60. Раніше він був інженером механіком але зараз на пенсії. Він разом зі своєю дружиною живе в маленькому містечку на середньому заході. Знов, знову трохи демографічної інформації про Джона, а потім перейдемо до мотивів і обмежень, які вплинуть на Джона щодо використання технологій. Так, те, що ми бачимо тут, це те, що одна з ключових речей, яка мотивує Джона на даний момент, це залишатися здоровим якомога довше. Та ви, тому він не хоче, бути, не хоче бути тягарем для своїх дітей. Отже, він хоче мати можливість продовжувати бути незалежним. Він любить проводити час з онуками, любить продовжувати вчитись. Його дійсно цікавлять речі. Яке дозволяє йому продовжувати вивчати те, чого він не знає, чи є обмеженнями щодо його фізичної активності. На середньому заході дуже холодна зима і дуже спекотна літа. Тому часто буває назанадто холодна або жарка, щоб займатися спортом на свіжому повітрі. У нього вдома є стаціонарний велосипед, у нього сильна потреба в структурі та розпорядку дня. Отже, на відміну від Марії Джон. Процвітає в житті за, ряд, за розпорядком. Він часто подорожує, щоб провести час з внуками, на відміну від Марією, технологічна грамотність помірна, так він не збирається бути досвідченим користувачем технологій, як Мері. Отже, з Марією та Джоном тепер ми маємо два приклади потенційно різних цільових користувачей для цього втручання для захочення фізичної активності. Як дизайнер, я продовжую працювати над цією конкретною технологією, постійно звіряю свої дизайнерські ідеї з цими двома персонами особами. Я б запитав себе, ці, чи це щось підійде для Джона або підійде для Марії? У яких ситуаціях це спрацює для Марії, коли зазнає невдачі? Таким чином, коли я буду рухатись вперед, у мене буде розумні напрями для тих людей, яких я намагаюся хапити. Я зможу оцінити свої дизайнерські ідеї щодо того, чи підійдуть технології для цих цільових користувачів. Так, щоб трішки систематизувати побачене, розглянемо основні елементи персон. Тож, як я вже згадував, демографічні показники часто перетворюються в персони для уточнення, ким є ці особи. Таким чином, ви часто включаєте такі речі, як ВІК, технологічна грамотність і, якщо це має відношення до середовища проживання, в якому вони перебувають. Отже, чи є вони міськими мешканцями, живуть ли в предмісті, а потенційно соціально-економічний статус, а проблеми, які можуть вплинути на те, як вони будуть використовувати технології. Основним компонентом кожної Персони є такі речі, як цілі та мотиватори. Отже, це питання пов'язане з тим, як буде використана технологія. Цілі, які ці люди переслідували б, користуючись технологією, і мотиви, які можна було б використовувати, щоб допомогти їм використовувати технологію. Або це може бути перешкодою для використання технології. Таку поведінку, як планування та робочі практики, часто включають в ті речі в якій технологія може бути інтегрована, або знову ж таки може діяти як перешкода для використання технологій. Нарешті такі контексти, як середовище проживання та робота, а інші аспекти фізичного та соціального контексту можуть, можуть мати значення для визначення використання технологій. Отже, все це можна інтегрувати в персони. Точні категорії, які ми вводимо в персону, відрізняються в залежності від дизайнера. Але незалежно від того, як згруповані ці фрагменти інформації, більшість персон матиме інформацію про декілька з цих елементів, які ви бачите тут. Отже, давайте трохи подумаємо, у чому переваги персони. Знову ж таки, є головна мета персоналізувати та узагальнити велику кількість даних формуючого дослідження. Так, вони дозволяють дизайнерам переварити велике, величезну кількість інформації, яку вони зібрали про своїх цільових користувачів. І уявлення, про які легко думати які дозволяють їм зосередитись лише на центральних частинах зібраних даних. Вони надають розумовий тригер для дизайнерських маркувань. Це одна з найприємніших частин використання перс... персону в процесі проєктування. Отже, коли ви працюєте над процесом проєктування, ви завжди можете запитати, чи зробила б Марія це? Як Джон відреагував на цю особливість? У вас є яскравий експра... образ того, хто така Марія і Джон. Зазвичай, на це питання можна відповісти відносно легко. Вони дозволяють обговорювати угоду про те, хто є передбаченими користувачами. А отже, це комунікативна мета персон. У більшості складних проєктів у процесі проєктування беруть участь кілька людей. Вони дизайнери, вони програмисти, вони є іншими зацікавленими сторонами, як з боку бізнесу, так і з боку цільового користувача. Персони дають можливість дизайнерам спілкуватися з цими іншими зацікавленими сторонами, щоб переконатися, що всі знають, хто є передбаченими користувачами. Отже, коли вони підсинковують дослідження, проведені до цього моменту, персони дозволяють дизайнерам спілкуватися з іншими зацікавленими сторонами, щоб переконатися, що всі згідні щодо того, хто є передбаченими користувачами, а хто не є такими користувачами, конкретність персон можливує такий вид спілкування. Їх також легко зрозуміти не дизайнерами, і саме це робить комунікативну роль персон особливо потужною. Вони допомагають перевірити схильність дизайнерів до дизайну для себе або того, що часто називають гнучким користувачем. А саме це уявлення про те, що коли ми розробляємо функції, ми завжди можемо переконати себе, що користувачі насправді дещо відрізняються від тих, ким вони є насправді. І зможуть користуватися до дизайнерських рішень, які ми приймаємо. Таким чином, наявність конкретного та обмеженого представлення цільових користувачів дозволяє дизайнерам перевірити ці тенденції і дійсно сказати: Ні, насправді Марія ніколи б цього не зробила. Нам краще переосмислити цю конкретну ідею. Отже, деякі заключні міркування. Важливо пам'ятати про те, що персони повинні відчувати себе справжніми, вони дійсно повинні точно узагальнити наявні дані. Отже, це не вигадані персонажі, так у певному сенсі, вони дещо східні з вигаданими персонажами, вони не є прямими копіями будь-якої особи. З якою дизайнери працюють у своїй творчій роботі. але вони є підсумками цієї роботи. У цьому відношенні вони представляють типи реальних користувачів, яких намагаються охопити дизайнери. По-друге, персони завжди повинні намагатися зосередитися на загальних, а не на ідеосинкретичних характеристиках. Часто, коли ми займаємося формуванням, ми стикаємось. З одним або двома людьми, у яких є щось дійсно унікальне, що має відношення до дизайнерського рішення, яке ми надаюся розробити. Незважаючи на те, що ці особливості в кінцовому підсумку дуже яскраві в нашій свідомості, вони часто не представляють нашу цільову групу цілому. Щоб контролювати тенденцію, щоб ці яскраві характеристики дійсно керували дизайнером, персона повинна справді зосередитися на загальних характеристиках наших цільових користувачей. Отже, ми стежимо за тим, щоб розробляючи дизайн, ми розробляємо для переважної більшості людей, які, яких намагаємося охопити, а не тільки тих, у кого випадково є щось відносно рідке. Нарешті, коли ви представляєте свої досліджен... дослідницькі матеріали та вирішуєте, які аспекти цього ви збирає... збираєтесь включити в особистість, важливо мати на увазі, що часто ви матимете набагато більше інформації про людей, з якими ви спілкувалися, тоді су... суворо доречним для формування дизайнерських рішень, які ви намагаєтесь прийняти. Отже, повинні, повинні містити лише ту інформацію, яка дійсно допоможе вам приймати рішення щодо дизайну під час розробки свого рішення. Там буде багато інформації, яку ви просто не зможете використати для цієї мети, а персони не є містом для її розміщення. У загальному, персони є. Корисним уявленням дизайну, оскільки вони дозволяють нам тримати на увазі наших цільових користувачів протягом усього процесу проєктування. Вони яскраві, їх легко викликати в уяві. Таким чином, вони дають нам, як дизайнерам, швидкий спосіб перевірити наші дизайнерські рішення. Та переконатися, що запропоновані дизайнерські рішення відповідають кінцевим потребам наших цих користувачів. Нарешті, оскільки ці конкретні артефакти, якими можна поділитися, і які легко зрозуміли кожному в команді дизайнери, вони дозволяють всі, всій команді дизайнерів синхризувати. Про те, хто такі користувачі. Та які їхні потреби? Дякую за увагу.